А сьогодні прийшла вам загадка. Зараз так, як ви відгадаєте загадку, то довідаєтесь, яким живем я тримаю своє господарство. Значить, хто живе в моєму дворі? А хто загадку відгадає, той цукерочку отримає. Ну, давайте почнемо. Стоїть на плоті у червоних чоботях. Гучно п'є, рано встає і спать не дає. Значить, по-білоруськи надо... Певник. Певень. Я там не знаю. Спасибо. Людьми сягує, хату вартує, живе під ганком, а хвост аборанком. Да, я люблю моего домашнего душа. И в поле, и в лузе завсёды укажусь. Кто это? І у полі, і в лузі завсюди укажуся. Да. Хто у нас укажуся ходить, яка Жвьоліна? Правильно. Але по-белорусски говорим овечка. Ну так овечка і баран така ж сама. Ну, есть овечки, есть бараны, да, про них весело. Да. Ну, значит, наступна загадка. І не хворіє, але ніколи не хворіє, але все время стогне. Хто это? Ну, хто у мене такий живе? Не хворіє, все время стогне. Ну, хрюкає. Валентина Николаевна нам указала. Валентина Николаевна, вам цукерочка. Але ж еще, я же теперь хочу загадать загадки про якісь речи. Вот знаете, что все зачарованные наши абонентки хотят иметь гарную кусточку, хорошую, устроенную. Вони крутятся, вертятся, а вот слушайте загадку, який крутится и вертится, а не тонее, а толстее. Что это такое? А? Веретено. А? Ну, похоже, подобно. Нет. Ну, и она же не будет толстеть. Все время не надо. Что крутят, вот крутят. Веретено. Есть, вот тут у девчонок. О, Валентина Николаевна. Валентина Николаевна. Задний рядок, когда женщина. Задний рядок женщина отгадала, надо пойти.